Так, колеги, всім привіт! Давайте кілька слів скажемо про нашу раму, тобто про раму, над якою зараз працюю. Що я зараз збираюся робити, що вже зробив, ну, в такому ракурсі. Поїхали. Так, ну ось рамка. Рама в стилі бароко для дзеркала. Ну, вже трошки працюю часу над нею. Бачимо, вже ця половина одна достатньо пропрацьована. Зроблю кілька слів такого якби підмічування. Ну, тобто кілька слів скажу по роботі, що зробив і що збираюся робити. Це просто зараз взяв, випиляв один елемент. Я його також пропрацюю, тобто виконую його, вирізблю. Для чого? Для того, щоб робити викраску. Тут треба підібрати колір, треба підібрати фактуру. Відповідно, треба пропрацювати один елемент на стороні, як то кажуть, виконати прокраску. Так, поки клеїться та деталюшка, бачимо, як воно взагалі відбувається. Тут у нас товщина 45 неповних, базова, а доклейка йде 25 неповних. Фрезеровка відбулася, а далі буду пропрацьовувати. Окей. Так, ну що, тут прийшлася фрезеровка. Тут я, в принципі, половину одну залишив і трошечки з вами обговоримо. Такі специфічні моменти. Доклейка ще буде тут, швидше за все, і буде в верхушці. Ось. Тут також буде трошки доклейки. Тобто це має бути більш помпезніше середина. Це типу поетапно було проведено розмітку. Зараз я провів маркером. Ну, чесно кажучи, не знаю, чи варто маркером, тому що напевно, швидше не треба маркером, ну, якщо будете щось таке повторяли. Краще взяти олівець, його легко стерти. Маркер проникає в деревину, а в принципі пізніше я скажу, чому це не конче добре. Дійду до того. Тобто зробив розмітку і обвів. В принципі, ця от розмітка, вона практично зріжеться, спиляється, відфрезерується, її не буде. Але її потрібно для загального враження. Тобто для розуміння, що відбувається. Бачимо, тут також. А от тут, що якраз я буду робити із цими елементами, я вимальовую тут от йде, от видно, йде розмітка. Так? Я вимальовую от таку товщину товщину поля, якого я буду залишати. Я зараз отак намічу, потім, ну так, що ви розуміли. Бачите, я роблю з запасом десь це. Що важливо, та лінія має бути плавною. Ну, тут також треба дати товщину. Ось таким чином. Ті всі лінії мають бути плавними. Також пізніше ви зрозумієте, чому. Ось. Бачите, також тут воно йде. Я лишаю спеціально поле. Тут можна дати трошки з запасом. Можна для того використати м'який олівець.
То поле, яке залишається, його, звичайно, можна зробити трохи більшим. Тобто завжди його можна зрізати. Але не треба дуже залишати велике, тому що його треба буде потім зрізати вручну. От. В принципі, липа м'ягенька, можна і вручну, але... От, але краще все-таки це зробити, тому ще трошки ширше. Бачу, я тут залишав достатньо широко. Ну, відповідно, і на тій стороні також я робив достатньо широке поле. Ну, то ще потрібно для того, щоб нормально заклеїлася доклейка. Доклейка також має правильно, гарно заклеїтися, тому що вона є дуже важлива. Бо потім... Вона різьбиться ще і може відламатися. А то не конче добре. От. Ну, от таким чином. Таким чином я промалював кордони, що я буду фрезерувати. Фрезерувати я буду от. От ту всю частину. Залишаючи лінію. Ту всю частину я фрезерую, і потім йде легка підрізка, тобто виводиться плавність ліній оцих, бо все-таки фрезою ідеально не зробиш плавність, вона там достатньо глибоко бере, десь порядка, скільки я тут залишаю, десь сантиметр залишаю, трошки більше, ну десь порядка 30. Я потім помірюю, вам скажу, 30, глибиною більше 30 мм. Ну, тут заглиблюється. От. Ну, тут йде заколка по радіусу і йде підрізка. Підрізка тут також воно фрезеровується. Ну, зараз я тут буду ще то пропрацьовувати і буду фрезерувати. Ну, на виході після трохи роботи, отримуємо от такий результат. Ці елементи, оці вже з доклейками, вони практично на 90% зроблені. Може 95%, тому що десь треба ще прожилку якусь зробити, десь щось підчистити. Навіть от тут вже зашліфовано перед тим, як склеєно. Ці фрагменти ще не дороблені. Вони просто якби знята груба частина і треба буде ще трошки пропрацювати. От. Тут також от вже цей елемент, бачимо, такий досить гарний, він вже пропрацьований. От. В принципі, по тих елементах я попробую показати більш детальніше, так як цю частину я робив просто так з захопленням, воно мені так гарно пішло, липа гарно ріжеться. Ну, просто прекрасно ріжеться. Ну, просто пощастило, напевно, чи як. От. Ну, скажу, що липа природньої сушки. Вона достатньо вже, я не знаю, там 2 чи більше 2 років сушилася. Потім я її в приміщенні зробив певну витримку, поетапно фугував, пиляв, тобто вона тут відлежалася, все окей. От. Ну, я зробив зауваження одне. Таке важливе, що, ну, на мою думку, що природньої сушки липа ріжеться ідеально. Оце моє таке заключення. Ну, принаймні, я стикнувся ось з цим моментом. Тому що я зазвичай ріжу липу, яка сушена в камерній сушці. Тут трошечки інакше. Так, що стосується... Ага, ще скажу... так, це ми закрили це питання. По ходу подивитися, виконано, ну, як виконується та робота, постараюся відзняти в одному з наступних відео. Що стосується того радіуса, там питали кальовка і так далі, думав брати фрезу. Тобто купляти, підбирати, щось подивився в інтернеті, підходящої я не знайшов. Ну, знову ж таки, взяв просто стамеску.
маю от таку гарну лопату, ще такий камертон. Чуєте, як дзвонить? От. І вона то ріже як масло. Просто як масло. Я думаю собі, фреза, замовляй, чекай. Тобто ще не така, трошки там комбінуй щось. Коротше, все рівно ну, десь там буде палити, бо в мене не регулюється фрезер. Він мене там може просто підпалювати. Ну, гарно, тихенько, спокійно, з тамескою пройшовся, то буквально ну, дуже гарно ріжеться, зачухається, зашліфується, все буде окей. Ну і ефект ручної роботи, звичайно. Так, по цьому радіусу. Там ще питали, чому я так склеював цілий щит. Ну, хлопці, мені так було зручніше. Раз. По-друге, все рівно ну, мені дошку треба клеїти. Ну і ну, бавитися, виставляти, там, підпилювати. Тобто, ну, на мій погляд, так інтуїтивно мені було так швидше і зручніше. Можливо, наступний раз попробую по-іншому це зробити. Ось десь, ну, от десь так. Ну, в принципі. Так що, друзі, беруся зараз за фрезеровку наступної частини. І постараюся вам відзняти, так як багато прохань, покажи, як то робиться, більш детальніше і так далі. Ну, є в мене відео на каналі, де я роблю подібну раму, поставлю посилання подивитися, якщо цікаво вже з нетерпіння побачити, як воно клеїться, виклеюється. Але я тут роблю трошечки інакше і, як на мене, ну, достатньо гарно, надійно. Ну, тобто, от бачимо, як воно ці всі деталюшки тримаються. Тут треба досить важливо витримати і товщину, щоб воно не ламалося, і відповідно візуальний ефект, щоб воно не виглядало грубим. От. Ну, взагалі, от, зблизька, то з-під різця ще тут зверху нічого не шліфовано. Дуже гарно, так, дуже. Ну, мені подобається. Виставивши от в інтернет, людям теж багато. Сподобалося. Виставив, дозволив собі виставити в незакінченому вигляді, такому в робочому процесі, як то кажуть. Ну, в принципі, мені цікаво поділитися. Мені інтересно фідбек, зворотній зв'язок, тобто люди, свої відчуття, своє бачення. Ну, одна справа побачити виріб вже викрашений в готовому вигляді, а друга справа побачити його ще в робочій обстановці. Мені здається, це також важливо, особливо для тих, хто хоче щось навчитися, щось перейняти, надихнутися, як то кажуть. Ну що ж, друзі, набираємося терпіння і закатуємо рукава вперед.